Вітаю всіх! Мене звати Світлана Борисюк, я менеджер-консультант компанії «Нові вікна». Один з найбільш популярних способів урізноманітнити дизайн металопластикових вікон – це зміна кольору профілю. Тому ламінація – прекрасний винахід, що перетворює прості білі вікна на справжні шедеври із дорогих порід дерева. Сутність ламінування полягає в нанесенні особливої кольорової плівки на ПВХ-профіль вікна. Здійснюється така процедура в заводських умовах на спеціальному обладнанні. Надміцна ламінаційна плівка захищає віконний профіль та істотно подовжує його експлуатаційний термін, витримуючи перепади температур, механічний вплив, вологість. Важливо знати, що така плівка не розшаровується і не вимагає особливого догляду. Торгова марка «Нові вікна» представляє широкий вибір кольорів та фактур. Найпоширенішими з них є золотий дуб, темний дуб та махогон. Ви можете сміливо фантазувати на тему кольору, і наша компанія буде рада задовольнити ваш вимогливий смак. З вами була Світлана Борисюк і рубрика «Експерти радять». Побачимось!